Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. РФ обстріляла ракетами та артилерійськими снарядами Нікопольський район. Є загиблий. Очищують воду та підвозять до пунктів видачі. Ситуація з водопостачанням в Нікополі та Марганці. Надсилають звернення. Дніпряни чекають на відновлення роботи дитячих садочків. Продовж дня 7 серпня росіяни з важкої артилерії 7 разів обстріляли Нікопольський район, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Загинув 36-річний житель Нікополя. Ще один 68-річний чоловік поранений. Його стан задовільний. Наслідок обстрілу пошкоджені 8 приватних будинків, 3 господарчі споруди, газопровід, 3 лінії електропередач та авто. У Великомихайлівській громаді росіяни пошкодили житловий будинок. У Дніпровському районі впали уламки російської ракети. Поранена 34-річна місцева жителька. Її стан задовільний. Також ніч на 7 серпня війська РФ поцілили ракетою у Синельниківському районі. За інформацією Нацполіції, у Покровській громаді на місці вибуху загорілася суха трава. Внаслідок атаки об'єкти інфраструктури не пошкоджені. По Покровській громаді Синельниківського району на місці виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Вже на ранок російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду Нікопольського району. Інформація щодо наслідків обстрілу наразі уточнюється. У Марганці працює 71 пункт роздачі води, розповідає секретар міськради Анатолій Деркач. На одному з них люди вишуковуються в чергу, аби набрати питної та технічної. Місцевий житель Юрій каже, ходить по воду кілька разів на день. От зараз 20-35 і у жінки ще 50 літрів, ще вдома є. Тобто на день треба літрів 200, десь так. Покупатися, посуду помити, і для інших потреб. Окрім пунктів роздачі у місті, працюють 7 свердловин, на 2 з яких встановлені системи очистки води. Біля них люди збираються, аби набрати питну та технічну. Місцевий житель Микола живе разом з жінкою та сином. Каже, на одну людину потрібно приблизно 20 літрів технічної води. Зараз приїжджаємо рідше, тому що є вода. Зараз і в магазинах є вода, є скважини, і тут вода теж питна. Появилась вода, більш-менш. А технічну беремо чисто. Для посуди, там варити ми її не варимо, а так для посуди. Для мийки, там помитися, там, таке все, вона йде. Чистенька, нормальна вода. Щодня, каже секретар міськради Анатолій Деркач, люди набирають приблизно 500-600 кубів питної води. Розповідає, до міста воду привозять цистернами у потягах. Регіональний водопровід, він тягнеться від сооруження, так кажемо, номер 6, це Ніколаївське водосховище. Воно знаходиться поряд з містом Марганцем, підрядник працює там і тягне водопровід довжиною 7,5 кілометрів. Тягне водопровід до наших фільтруючих станцій, насосних, так називаємо, в другий підйом. У міській раді планують запуск водопроводу 15-20 серпня, що забезпечить технічною водою все місто, каже Анатолій Деркач. У Нікополі централізоване водопостачання відновили 1/3 жителів. Місцева жителька Любов каже, через низький тиск у системі водопостачання іноді вода не доходить до її поверху, тому жінка вимушена ходити до пунктів роздачі. Третій етаж, водичка потихоньку ще скапає. А сюди хожу, тут хороша, дуже вкусна вода. Ми її навіть не кип'ятимо, дуже хороша. Я зараз сама живу, то я раза два хожу. Оце 5, скільки тут виходить? 25 літрів. У мене технічна дома є, що я раніше запасся, а потім була вода, а оце вчора перекрив її. Усього у Нікополі, за інформацією Дніпропетровської ОВА, працює понад 40 пунктів роздачі води. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро. Дніпрянка Тетяна Марченко чекає на відновлення роботи дитячих садків. Її дітям 5 та 7 років. Жінка працює по 7 годин на день. Каже, в цей час приділяти увагу синові та доньці не може. Її діти раніше ходили в садочок, який закрили з початку повномасштабної війни. Я
з великим задоволенням буду звертатися і просити, щоб садочки працювали. Бо дітям це дуже потрібно. Вони втомилися, і батьки теж втомилися. Вдома, коли я пішла, і включилася повітряна тривога, і вони самі, це дуже небезпечно. Навіть якщо нічого страшного не трапиться, але вони почують якісь звуки, діти можуть налякатися. Дітям Олександри 3 та 5 років. Вони – переселенці з Донецька. Каже, щодня працює по 12 годин та має виплати для ВПО. Однак коштів, щоб віддати дітей до приватного садочку, їй не вистачає. Коли мені ні з ким дитину оставить, я її беру з собою в магазин. У мене немає ні туалету, ні покормити її. Тобто мені 12 годин або працювати, або нянчитися з дитиною. Олена Яруничева каже, дошкільна підготовка у дитячих садочках важлива. Последний год для ребенка очень важен в саду, потому что в саду проходят занятия, это подготовка и по математике, и по письму, и у нас есть еще и азбука. Чоловік Руслани Володимирової мобілізований до ЗСУ, тому вона доглядає дитину самотужки. У сина є затримка речового мовлення через брак соціалізації, каже Руслана. Чекає на відкриття комунальних дитячих садків. Чомусь приватні працюють в нас без укриттів, без, можливо, вимог пожежної безпеки. І це також дуже, дуже дорого, тому що вийти на роботу, заробити 10 тисяч, щоб за садочок віддати 10-15 тисяч, ну, тобто, який в цьому сенс? Руслана каже, зверталася до урядового контактного центру облради та надсилала письмове звернення заступниці міського голови Ксенії Сушко. Каже, відповідь щодо відновлення роботи садків їй не надали. Зараз Руслана готує особисте звернення до уповноваженого з прав людини. Чотирирічний хлопчик Микола дуже хоче піти до садочку, розповідає його мати Альона Фролова. Її так само запакували в телеграм-каналі гуманітарного відділу після того, як вона звернулася з питанням щодо відкриття комунальних дитячих садочків. У нас одна бабуся в окупації, інша 250 кілометрів, ну, і вона літня жінка, я не можу залишити, мій чоловік працює, нам цього вистачає на те, щоб прожити, але цього недостатньо для того, щоб на приватний дитячий садок у нас не вистачає коштів. За інформацією заступниці міського голови Ксенії Сушко, наразі у Дніпрі вже відремонтувало 33 дитячі садочки, планують ще майже 50. Усього в місті 174 до шкільних закладів освіти. Однак, чи відкриють садочки, представниця міськради не повідомляє. Ми надіслали інформаційні запити з запитанням, чи відкриють дитячі садочки в Дніпрі. Відповідь оприлюдному. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. У Верховній Раді України зареєструвала законопроект, згідно з яким пропонують карати водіїв за перевищення допустимого рівня шуму. На перший раз – штраф 17 тисяч гривень, за повторне порушення – 34 тисячі гривень із можливістю позбавлення права на керування транспортними засобами до 6 місяців. Чи погоджуються дніпряни з цим законопроектом? Так это надо обязательно, потому что ставят не заводские все катализаторы, глушители. Такие машины, я считаю, надо штрафовать или как-то с ними бороться в любом случае. Ну, дергаюсь, анализируется звук шахет, мопед, що їде, діти смикаються. Це буде корисно для психіки людей і дітей. У кожної людини є свій особистий простір, і ми повинні його підтримувати. Людина може думати про щось своє, якщо буде гучне водіння, абсолютно відчуваєш себе зовсім недобре. У нас нічна робота, тобто ми працюємо вночі, і нам, наприклад, поспати потрібно перед роботою, а вони приїжджають, ми постійно просинаємось через це, тому ми постійно злі, не виспавшись. Це було у Хорватії, місто Вараждін. Ці змагання, це були відбіркові змагання на Всесвітні ігри з єдиноборств. Це дуже, ну, це найважливіший старт, який може бути. Тобто, якщо чемпіонат світу, він проходить раз на 2 роки, то Всесвітні ігри раз на 4 роки. Йде бій, я його виграю, як мені здається, ну, я впевнений у цьому.
Але у третьому раунді мого супротивника з Італії дискваліфікують за порушення правил. Представник федерації суддівської колегії до мене підійшла і сказала, що Італія подала апеляцію. Ну, на рішення судді, тобто на рішення, що нібито була помилка судді, бо вам треба ще раз за 2 години ще раз провести один бій. Ну, нібито нічого страшного, але ну, спортсмени, мабуть, зрозуміють, що дуже складно у такий момент знову себе настроїти, тому що я вже відпустив всі думки, я вже розумію, що я у фіналі. Були такі думки, просто не виходити. Принципово. На бій вийшов, додали на цей бій додали ще суддів додатково, тобто зазвичай 3 судді, які приймають рішення стосовно бою. Тут було 5 суддів. Ми відбуксували і одноголошним рішенням судді мені віддали перемогу. У спорт привели, мені 5 років було. Як завжди, мабуть, маленьких дітей батьки приводять, ну, просто щоб для себе займались, для здоров'я. Ніхто від мене не вимагав якихось там високих результатів. Десь у юніорському віці, ну, це 15-16 років, десь з 15-16 вже, ну, тобто я вже вигравав чемпіонати України, я вже зрозумів, що я номер один у своєму віці, у своїй вазі в Україні, ну, і це вже до чогось зобов'язувало. Вже я такий невеличкий, але тягар відповідальності вже на мені був. Я розумію, що це спорт, поразки у спорті бувають. Так, є якась відповідальність, але ну, поразки будуть. І це просто треба прийняти. Мені здається, що я навчився це приймати. І був у мене такий період, ну, як кажуть, перехідний якийсь вік. І та проблема була в тому, що в мене були складнощі з аналізами, і мене перестали допускати на змагання. І це був складний період. Тоді я, мабуть, що не справився психологічно. Ну, тобто я сказав, що якщо нема змагань, то тоді не бачу сенсу займатися. І на якийсь період я кинув спорт. Рік, можливо, йшло. І все повернулося на круги своя дуже просто. Я до знайомих приїхав на змагання. Ну, просто подивитися, як там повболівати за них. Прийшов додому і розплакався. Ну, мені так, ну, я знову окунувся у цю всю атмосферу. Це такий, ну, це міні-життя. І якщо ти тут, не знаю, переможеш себе або когось, то в житті буде ще легшим. Тому вчу просто отримувати задоволення від того, що вони роблять. Як би складно не було, а складно буде безперечно. Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.